«Самопоміч» іде на вибори в Дніпропетровську. Списки затвердили більшістю голосів під час робочих зборів. Активісти підкреслили, перш за все, кандидати «Самопомічі» розвернуть кампанію по боротьбі з корупцією. Їх труд, їх робота буде в Дніпропетровському городському совєті і в общественній плоскості міста Дніпропетровська направлена на боротьбу з корупцією. Що стосується, що у нас багато юристів, я завжди був сторонником того, що іменно юристи должны идти в представительские органы власти, потому что качество написания документов должно и формирование тех решений, которые выносят органы местного самоуправления, должно меняться, потому что их должны профессионалы писать. Також у «Самопомічі» акцентують увагу на своїй відкритості. Списки представників громадського об'єднання знаходяться у публічному доступі. Не приховує «Самопоміч» і суму своїх витрат на передвиборчу кампанію. Ми сьогодні готові показувати те, що ми робимо відкрито. Ми сьогодні готові відкривати свої декларації, доходи. Ми однозначно готові показувати, куди ми тратимо гроші, куди вони прийшли в збирательний фонд, або в партію. Це совершенно відкрита інформація. Відкриті списки «Самопомічі» вже показали себе як дієвий інструмент. Тож об'єднання закликає громадськість та ЗМІ, у свою чергу, бути незаангажованими та відповідальними. Наша основна задача – все-таки сформувати здорову конкурентну середу общественних ініціатив, общественних діятелів, в якій ми зможемо вместе, і журналісти, і общественники, вместе трудитися на благо міста. Олена Бездомна, Макс Бедриченко. Новини 9 каналу.